Вітаю! Це п'ята частина огляду та розбору Dragon Age Origins. В інших частинах ми вже розглядали доволі багато різних питань. Ініціація воїнів, расова сегрегація, різниця статусів ветерана і новобранця. Говорили про біженців і вимушену міграцію, хронічний алкоголізм, вплив психічних розладів на суспільство. Обговорювали загальні плюси і мінуси наративу гри та те, чи варто взагалі грати у цю гру. Якщо ви ще не бачили початок, рекомендую перейти за посиланням в описі чи підкастці до цього ролику. Нагадую, ця серія матеріалів дуже взаємопов'язана і має хронологічну послідовність. Для тих, хто вже знає, що було у попередній серії, ми розглядали персонажів, а це найсильніша фішка будь-якої гри старої BioWare. І питання віри на війні крізь призму Андрасти і її праху. Тож тепер настав час для фінального зусилля у спробі зупинити кровожерливу орду на чолі з гнилим богом-драконом. Редкліф. Роди військ. Сюди нас переведе Алістер. Редкліф – це його батьківщина, землі у складі Ферелдену, які належать Ерлу Еймону Геріну. Саме тут виріс і жив молодий сірий вартовий з матір'ю-служкою. А після її смерті, коли він став підлітком, його віддали у монастир для підготовки до служіння храмовником. Незважаючи на статус нікому не потрібного бастарда, Ерл підтримував хлопчину і намагався дати йому все можливе. У межах здорового глузду, звичайно. Тому Алістер сподівається отримати допомогу шляхтича, його підтримку в боротьбі з узурпатором Логейном. Але, як завжди, усе трохи складніше, ніж могло би бути. Нас зустрічає зляканий селянин. Він сподівається, що ми допоможемо. На село біля замку нападають невідомі монстри, які кожної ночі приходять із цитаделі. Тіген, брат Ерла, який є також лицарем цього домену, зробив тут тимчасову ставку у церкві. Але розказати він може небагато. Він не дає нам чітких відповідей. Твердиня закрита, тому ззовні проникнути туди майже неможливо. Кожну ніч звідти приходять мерці, котрі жадають крові і живої плоті. Удень же, скільки б Тіген не кричав, стіни фортеці залишаються мовчазними до його викриків. Усе погіршується тим, що ще до цього Ерл Герін захворів на невідому тяжку хворобу. І найімовірніше, у найближчий час він помре. Тому, якщо ми хочемо підтримку, маємо відбити атаку мерців, адже скоро буде ніч, а вони саме тоді й атакують. А також нам якось доведеться проникнути до замку. Тіген каже, що в нього є трохи професійних вояків. Їх недостатньо для оборони, тому також до зброї призвали добровольців. І отут вкотре гра мене здивувала тим, що я пам'ятаю цей відрізок інакше. Бо останній раз проходив його до того, як потрапив в армію. Для мене минулого все, що тут відбувалося, злилося до досить простого винищення атакуючих. Тобто проста місія – сиди на барикадах і кидай коктейлі Молотова в БТР. Перепрошую, відбивайся від мерців. Але, як виявилось, до цього був доволі довгий етап денної підготовки, де гравцеві потрібно синхронізувати підрозділи оборони між собою, зайнятися питаннями забезпечення та, як не дивно, провести щось на кшталт рейду військкомату. Перший акцент, який вас приємно здивує, професійні вояки і цивільні добровольці разюче відрізняються, як і в нашій реальності, де свіжа територіальна оборона, добровольці – це підрозділ, у якому не вистачає всього – від матеріально-технічної бази до навичок і офіцерів. Якщо ви хочете допомогти, у них до вас безліч запитів. Один виконаний запит підвищить мораль, інший забезпечить зброєю, третій взагалі надасть у ряди добровольців ще декілька бійців. Притому їх командир, мер селища, дуже песимістичний у прогнозах щодо фіналу цієї історії. Уже половину селища вирізали практично на його очах, тому він готовий на будь-що заради підвищення моралі і поліпшення обладунків і зброї. Зі зброєю досить просто. Нам треба переконати п'яного як Чіп Коваля у тому, що врятуємо його доньку, служку в замку.
А от з мораллю нам треба постаратись. На околицях села в одному з будинків засів гном-контрабандист з 2 найманцями. Вони забарикадувалися і думали, що зможуть вистояти. Так як добровольці і так натерпілись втрат, 3 професійні бійці поруч будуть для них запорукою хоч якогось шансу вижити. Як ви будете вручати умовні повістки погрозою, переконаннями, брехнею або хабарем – уже інша історія. Я туди прийшов уже досвідченим переговорником, тому вистачило однієї погрози. З іншого боку, у нас є вірні лицарі цього домену, які взагалі від вас нічого не хочуть. Вони гарно оснащені, вгодовані, морально готові до битви і смерті, виконують будь-який ваш наказ. Але все ж таки в них є один забобон. З мерцями воювати не те, що з живими. Тому їх командир просить освятити амулети у церкві Андрасте, начебто це обмежить вплив живих мерців. І йому буде однаково, навіть якщо святенниця збреше, що амулети заряджені на удачу. Головне, щоб у це вірили його солдати. Загалом цей невеличкий період мене дуже розсмішив, бо, як і казав, не пам'ятав його у таких деталях. А по-друге, це вкрай гарне пояснення, чим відрізняються професійні або досвідчені військові від новобранців чи територіальної оборони на старті їх діяльності. Як би ви не хотіли бачити у наших хлопцях та дівчатах термінаторів, незламні скали, морально броньованих суперменів, це не повна правда. Багато з них зараз кажуть, що в перші дні вони трималися винятково на думках «вб'ю скільки зможу, поки живий», бо цю орду, напевно, не спинити. І тільки коли всі зрозуміли, наскільки неширокі морально не готові до бою та наскільки їх командування недолуге, уже тоді прийшла навіть не надія, а раціональні думки. Їх можна і треба перемогти, і водночас можливо вижити. Тоді як більшість атошників і контрактної армії, хоч і були шоковані таким віроломством боліт, але швидко отямились. Оборона Миколаєва під керівництвом генерала Марченка, наприклад, це показова операція оборони і виснаження переважаючого противника малими силами. Серйозно, ви здебільшого не уявляєте, на яких соплях тримався Південь і його оборона у перші тижні. Мені, наприклад, було тяжко підбадьорювати вас, бо в самого серце рвалось на частини через ті події. Так, страшний секрет, рептилоїд прикидався бадьорим і сповненим оптимізмом, бо саме те було потрібно суспільству у той час. Це зараз про це можна говорити більш-менш спокійно. А взагалі ви зрозуміли мій меседж. Навіть багаточисельному війську з добровольців, а примусово мобілізованих і поготів, надзвичайно важко перемогти професійну армію. Особливо, якщо та є технологічно або за оснащенням передовою. Історичні прецеденти, звісно, були, але мені приходить на пам'ять лише Столітня війна, де англійські лучники зі славетними довгими луками перемагали французьку важку кінноту. Але і тут не все так просто, бо це були досвідчені мисливці. Аби навчитися лучному бою на їх рівні, потрібні роки. Просто вони навчалися професійно воювати спочатку з оленями та кабанами, а вже потім використали цей досвід проти кінноти французької знаті. Однак врешті-решт англійці все ж таки програли. І мені подобається, як сценаристи гри дуже гарно розставили тут ці акценти. В інших аспектах оборона селища досить тривіальна. Відбили атаку з лицарями на схилах, перейшли до центру селища і допомогли відбитися добровольцям. Так декілька хвилин, поки нарешті не настав ранок. Коли місцеві прощаються із загиблими, наша дорога веде нас у замок. Тіган каже про таємний хід, про який знає тільки родина Геріна. Водночас із замку приходить дружина Ерла і каже, що Тіган повинен піти з нею, бо станеться страшне. Пояснювати вона нічого не хоче, а Тіган готовий ризикнути життям, щоб врятувати родичів. Тому, поки він один йде в замок, ми підземним шляхом добираємося у тюрму замку на нижньому рівні. Тут ми нарешті зустрінемо першу притомну людину, яка пояснить, що за хтонічна дичина тут коїться. Людина виявиться чоклуном крові, якого спершу найняла дружина Ерла для таємних тренувань магії сина. Для того, щоб його не забрали в коло чоклунів.
Втім, пізніше цього ж мага переманив Логейн або отруїти Геріна, але щось пішло не так і той не вмер одразу. Мага крові закрили у в'язниці, лицарів відправили шукати урну священного праху, яка за легендою зцілить навіть смертельну недугу. Малолітній син Ерла у відчаї несвідомо викликав демона з тіні для того, щоб врятувати батька. Між іншим, демон заволодів молодим чаклуном і тепер наганяє на всіх жах. Зокрема, навала мерців на село також його ініціатива. Якщо коротко, велика сімейна драма, про яку зараз розповів, триває декілька годин із багатьма діалогами, деталями, власними драмами персонажів. Але чесно, думаю, ви, як і я, не дуже хочете пояснень подробиць і мого розтікання мислями по древу. Сподіваюсь, уже всі, хто хотів, прийшли. А тим, хто не зрозумів. Були колись на великих сімейних зборах у селі, коли всі напиваються і починаються скандали, драми і розслідування. А посеред усього цього дядько Євген під виття свекрухи виносить гітару і починає співати, перекрикуючи всіх і все. Ось тут так і буде протягом розкриття локального сюжету Редкліфа. У будь-якому випадку у нас буде вибір – рятувати молодого чаклуна або ні. Якщо так, нам знадобиться або кривава жертва від мага крові з підвалу, або допомога чаклунів башти вже без жертви. Один з наших магів проникне в тінь і вижене демона зі свідомості хлопця. Але знов-таки це не вирішує проблему хвороби Ерла, який лежить без свідомості. І тут нам знадобиться жменя праху зі священної урни, який ми якраз до цього і здобули. І вже після цього Редкліф нарешті буде пройдено. А Герін пообіцяє нам допомогу у боротьбі з Логейном. Як бути із магом крові, дружиною і молодим чаклуном, усі ці вибори залишаю на вашій совісті. Кожний з них певною мірою відповідає за безодню страху і смертей, які тут стались. Ельфи. Не служив, не мужик. Хай там що, а останній важливий союз – це долійські ельфи. Пам'ятаєте, на початку гри ми могли вибрати, яким ельфом бути – міським чи долійським. Так от, незважаючи на схожість цих розумних, їх спосіб життя і цілі зовсім різні. Тому не думайте, що через те, що ви однієї раси, нас приймуть люб'язно. У діалогах тут і там нам періодично будуть підкреслювати, що ми цілковито забули старий шлях, і не зовсім то наш персонаж взагалі може називатися справжнім ельфом. А шлях долійських ельфів непростий. По-перше, цей шлях сам не зовсім відповідає їх традиціям, і вони про це знають. Бо більшу частину землі у них відібрали, їхнє багатоліття знівелювали, їх боги вважаються мертвими, не відповідають на молитви і ще багато іншого. Наприклад, більшість людей називає їх кочовими, саме тому, що вони постійно переміщаються малими групами, щоб унеможливити геноцид їх раси, який уже відбувався у минулому. По-друге, ці конкретні долійські ельфи стикнулися із давнім ворогом – перевертнями, які погризли більшість мисливців і воїнів клану. І вони або помруть від ран, або перетворяться на нерозумних хижаків. Тому голова клану просить нас знищити нульового пацієнта з лікантропією – Зів'яле Ікло. Колись давно він уже мав з ним справу, і саме серце цього звіра – основний інгредієнт цілющої сироватки. Як тільки це буде виконано, долійські ельфи залюбки виконують свою частину угоди про співпрацю з сірими вартовими. Поки ми не покинули тимчасовий табір, можна виконати доволі цікавий квест, який я умовно назву «Не служив, не мужик». Сенс у тому, що молодий хлопчина-ельф ще не здав екзамен на мисливця, а тому де-юре вважається неповнолітнім. У долійців традиція дорослішання і статусу пов'язана з професією. Один екзамен він зафейлив, а переатестацію пройти не може, бо перевертні заполонили ліс, тому йому наказали сидіти і не рипатись. Водночас, любов всього його життя, ельфійка, яка не приймає його пропозицію дружитися, бо він де-юре дитина. Засміють. І ми можемо вплинути на ситуацію. Або принести хлопцю шкуру вовка, щоб він обманув свою кохану, або поговорити і переконати її, що соціальний конструкт – це штука мінлива, а щастя – воно ось, тут, поруч. Ви запитаєте, і чому ж це цікаво?
Неодноразово намагався зруйнувати шаблон радянського мислення у головах людей. Саме оцей. Не служив, не мужик. І більшість моїх підписників знають, що це фігня. Але нещодавно я напоровся на індивідів, які просувають не тільки цей штамп. Ні. У деяких індивідів і навіть блогерів з'явилися нові критерії мужика і справжнього воїна. Тепер одна служба і форма на тобі не робить із тебе мужика. Тепер ти мужик. Тільки якщо ти безпосередньо на фронті і до тебе достає пострілом ручна вогнепальна зброя, яка саме не уточнено. Але зрозуміло, що чим ближча дистанція бою, тим більше ти мужик. Так що у теорії, якщо ви у сфері ураження РПК, то ви десь на 70% мужик. А якщо до вас достає ПМ, ого, всі 100% мужик. Правда, можливо, поранений або взагалі мертвий. Зрозумійте мене правильно, у нас є підрозділи, які спеціалізуються на ближньому вогневому контакті. Але вони зазвичай проводять операції так, що супротивник або не встигає їх побачити, або не встигає повернути зброю у їхню сторону, або взагалі в цей час не готовий до бою. Це і є військовий професіоналізм – виграти бій без втрат і поранень. Тому, якщо ви військовий, який чомусь ведеться на цю чухню, мовляв, ахаха, ти оператор дрона або в штабі сидиш, тому не військовий. По-перше, у мене до вас питання. Як ви взагалі вижили? Реально, на таке вестись це тупо. По-друге, цей аргумент використовують лише недалекі люди, які не можуть з вами вести інтелектуальну або фактологічну розмову і програють вербально. Бо якщо вони зійдуться у такому вербальному двобої з воїном, який скаже «так, був у близькому контакті, вбивав окупантів ЗК», то далі піде аргумент «а чого не на ніж насаджував?». І якщо ви якимось чудом один з унікумів, який у такому бої був і вижив, далі піде ну то ти точно так само, як я думаєш, Орел. Я не жартую, є люди, які так думають. Тризуб на Кремль почепи, вони скажуть якось криво. Бо їм насправді все одно, хто ви і що робили. У них в голові вавка у формі штампа. І будь-хто, хто з ними не згоден у будь-чому для них важливому, одразу записується у категорію «несправжній мужик». Скажу вам по секрету, багато таких людей, яких я знав, зі звичайним штампом про службу і справжність, несправжність, у 2014-му, коли розпочалася мобілізація, швидесенько зібралися і поїхали у Польщу. Але це моя бульбашка, тому, звичайно, не репрезентативно. Але тоді та й зараз вони для мене виглядають саме так. До речі, можливо, це відео дивляться ті громадяни, які перекручують мої слова, бо їм так зручно. Так от, якщо цитуєте мене, то хоча б правильно цитуйте мої буквальні слова до повномасштабної війни, від яких не відмовлявся ніколи. Строкова служба у країнах, що колись входили до СРСР, рабство і загалом неефективний спосіб заповнення армії. Мобілізація – неефективна форма ведення війни. Це мої слова, і я їх доповню для мегамізків. Тож, між неефективністю у формі мобілізації й остаточною смертю зазвичай держава обирає неефективність, аби тільки вижити. Несподівано, правда? Якщо забивати на армію, її розвиток, реформи, розробку і вироблення своєї зброї протягом довгого часу, ефективного шляху воювати у вас не буде як опції вибору. Якщо ви голосуєте за партію, яка декларує мир через роззброєння і відведення військ на фронті, не дивуйтеся, що потім, коли на державу напали, щоб вижити, у ній мобілізують військовозобов'язаних відповідно до закону. Для нас це питання виживання. Бо теоретично, якщо росіянці виграють, то скоять тут звичайний геноцид. Маріуполь, Буча, Ірпінь, Херсон і так далі. Для них це не питання виживання. Бо нам вони нахуй не всрались. І ніхто туди, у болота, йти не буде. Логічно? Логічно. Тому повторюю, теза «мобілізація – це рабство» – максимально невдала фраза, яка веде нас до «я вас туди не посилав, це ваш вибір, а я взагалі вне політики». А ми знаємо, до чого подібне призводить.
Повертаємося до гри. Також ми можемо ближче познайомитись з ельфійською культурою через безліч діалогів з представниками табору. Є Бард, який може розповісти багато про богів ельфів і давні часи. Є ветеринар, який опікується тваринами клану. Є заступник голови клану, розвідниця і головний воїн. Вони всі доволі привітні і добре розкривають лор. Не дивно, що ти відразу віриш у їх версію про те, що перевертні нерозумні агресивні звірі. Та не все так просто. Коли щось було просто. Коли прориваємося через ліс у пошуках зів'ялого ікла, перевертні постають перед нами істотами, що розмовляють. Вони попереджають нас про те, щоб ми навіть не думали на них полювати, і взагалі цей конфлікт не наша справа. Не втручайся, говорять вони, а то покалічимо чи вб'ємо. Але, як ви знаєте, рептилій так просто не відмовляється від пригод. Ще нам зустрінеться ельфа, яка пережила першу битву з вовкоподібними. Вона просить нас вбити її, бо сама майже перетворилася на мерзоту. Тут і там трапляються розкидані вбиті ельфи, інколи розтерзані перевертнями на шмаття. Години битв і блуканини лісами і хащами приводять нас до руїн старого ельфійського міста і храмового комплексу. Уже тут, вбивши вже безліч рядових вовкулаків, зустрічаємо зів'яле ікло, що запрошує нас на перемовини і перемир'я. І це насправді вона. Це дріада, а ще більш точно дух із тіні. У нашу реальність його притягнула сила закляття. І тепер вона розповідає деталі, які приховав голова клану ельфів. Більш ніж 100 років тому у цій місцевості так само існував цей же клан ельфів. Але він був більший і не кочував. Однак прийшла група людей. Вони вирубали ліси, вбивали тварин і зазіхали на землю ельфів. Але навчені геноцидом своєї раси, ельфи не провокували люденяк. Натомість просто заглиблювались в ліси, аби не провокувати. Одного разу клан полював на велику здобич, і чи не всі воїни, маги, розвідники і мисливці були далеко від табору. У цей час до табору прийшли люди і без жодної причини почали грабувати, гвалтувати і вбивати ельфійок і дітей ельфів. Тоді голова клану залишився без дружини, яку загвалтувала група людей до смерті, а син, який їм заважав, був випотрошений. Після цих подій голова клану, щоб не наражати своїх воїнів на небезпеку, бо на кожного воїна було декілька десятків людей, вигадав хитрість. Він розпочав ритуал масового прокляття, зібрав усю свою ненависть і магічний талант, щоб викликати з тіні духа помсти, який полював би на людей довгі роки, куди б вони не бігли. Ті з них, хто вижив, стали лікантропами. Цей же дух став їхнім вожаком, а клан ельфів пішов з цих лісів і кочував сотню років де-інде. За цей час дух Дріада стала розумнішати, вбирати знання і поглинати силу землі, і зрештою усвідомила себе розумною істотою. Почала навчати вовкулак стримувати свою тваринну сутність і цивілізовувати їх. Звичайно, увесь цей час прокляття нікуди не зникало як зовнішньо, так і всередині. Щодня лікантропи відчувають дикий біль, так наче їх кров кипить. Спокутуючи свої вчинки, вони приречені на страждання. Але дух, вона ж зів'яле ікло, не згодна з цим. Вважає, що люди, які перетворилися на вовкулак, скажімо так, відбули свій строк. Коли вона дізналася, що клан повернувся у ці ліси, до яких вона і перевертні прикуті прокляттям, вона зажадала від ельфа зняття прокляття і відправила вовкулак до головного ельфа на перемовини. Їх повбивали. Тоді вона відправила все військо до табору ельфів. Мовляв, якщо його ельфи будуть так само прокляті, але через укуси, то голова сам позбудеться прокляття. І ватажок ельфів це підтвердить. Так, версія духу правдива. Єдине, що не очікував верховний ельф, це те, що дух стане розумним і усвідомить себе. А зняти прокляття можна тільки використовуючи один спосіб. Голова табору ельфів повинен пожертвувати своїм життям. Тут у нас є 3 варіанти. Вмовити ельфа вбити себе, вбити його без згоди, або вбити духа і тих перевертнів, котрі залишилися, і віддати серце голові клану. Пам'ятаєте, вище казав, що все не так просто. Обманув. Ну, дивіться, у ваш дім вривається ворог. Вбиває, гвалтує, грабує мирняк.
Потім ви цього ворога перемагаєте, неважливо самі чи зі сторонньою допомогою. Вороги, які залишились живі, отримують санкції, ганьбу і зубожіння. Потім вони починають знову бикувати і розказувати, як їм погано, і що вони теж жертви обставин. Їх треба реабілітувати. Вашим коштом. Пробачте, оцей сценарій може втілитись в нашій війні проти країни гною, якщо ви будете далі толерувати росіян. Ніякого прощення, ніяких пробачень, ніяких амністій. Так, вони почнуть нити і розповідати, що насправді ніхто не голосував за хуйла, що все це пропаганда, що вони зовсім не такі. Тільки зніміть санкції і вони покажуть, як спокутують вину. А ми прекрасно знаємо, що стається, коли московитам дають відігрітися на гуманітарці. Уже зараз лунають розповіді про необхідність проявляти до них навіть не гуманізм, а вселенське співчуття і біблейське милосердя. Ну, від тих, хто розумніше, ніж більшість. І хто полюбляє експлуатувати образ жертв. Офтоп. Просто уявіть німців, які в 1941 році починають розказувати щось на кшталт «Ну чого ви нас так не любите? Чого стільки негативу і прокльонів? У нас же така класна культура, всесвітньо відомі композитори і круті дороги. Подумаєш, які злочини проти людяності. Хіба це варто того, щоб ми всі це спокутували, платили якісь там репарації, відмовлялися від своєї ідеології?» Нормальний сюр. Бачили розстріл нашого полоненого росіянами? Знаєте, що мене більше всього вкурвлює в цій історії? Здивування, яке у декого викликала їхня жорстокість. Ви ж не рибки гупі, правда? У вас пам'ять добре працює? Нагадую, вони вже рік роблять подібне, і навіть гірше. Перечитайте статті про воєнні злочини, скоєні на деокупованих територіях. І це тільки те, про що стало відомо. Реальні цифри і статистика точно вищі, і поки що невідомі. Бо збирання доказів воєнних злочинів – це не один рік роботи. Але ні, дехто й далі буде захоплено дивитись хороших нешироких, зокрема й на телебаченні. І далі будуть просувати російських псевдоекспертів. Тому для мене вибору тут немає. Гуманізм – це крута штука, коли його не здійснюють на кістках жертви. Навіть якщо сама жертва цього не розуміє. А от правосуддя – це наша тема. Ну, а ми прощаємося з вилікуваними від лікантропії ельфами. Але вони ще допоможуть нам у фінальній битві проти мору. Політичні ігрища. Усі союзи підтверджені, усі справи завершено. Якщо ви думаєте, що вже настав час для фіналу, ви помиляєтесь. Як і у нашій реальності за часів УНР і ЗУНР, і в 90-ті, коли було можливо обрати, якщо не європейський шлях розвитку, то проукраїнський, в Україні з різних причин цією можливістю не користувалися чи не могли скористатись. Можливо, для декого з вас ім'я Чорновола, який, може, був надією України вийти з московської сфери впливу ще 30 років тому, є знайомим, і ви добре пам'ятаєте уроки минулого. Але мені важко вас розчаровувати, але й дотепер наша більшість любить популістів типу Кравчука і Кучми. І справа у тому, що і у Ферелдені, незважаючи на багряно-коричневу орду вбивць на дорозі знищення усього живого, теж склалася така ситуація. Нам треба скинути популіста і автократа, він же, як то кажуть, гарний господарник, щоб об'єднати сили людей із союзними військами, просто для того, аби мати шанс перемогти навалу ворога. І найбільш кумедне те, що нам для цього потрібно виграти вибори, а саме з'їзд представників банів, тобто шляхти. Саме тут відбудеться голосування про об'єднання чи навпаки роз'єднання військ. Ерл Герін збирає шляхту, щоб розв'язати питання незаконності правління регента Логейна. Водночас той тримає доньку, яка за сумісництвом також вдова королева, під домашнім арештом. Ми її, звісно, визволимо, але вищі сили якою ціною? У минулих частинах огляду та розбору я казав про битви з вищими драконами, зокрема Флема.
і про те, що складність бою з нею входить до топ-3. Так от, замок посіпаки Логейна, де тримають королеву, це дупа. Я не знаю, хто відповідав за геймдизайн цього рівня, але шлю йому проміні ненависті і бажання поносу. Що у минулому цей відрізок піддався мені разу з 20-го, що зараз із 10-го. Ворогів просто тьма і багато міні-босів, з купою імунітетів до контролю чи просто жирних з величезним здоров'ям. Їй-богу, фінальна битва не така складна, і це доволі тупо. Але все ж таки королева врятована. Вона сама підозрювала у зраді батька. Після заточення у цьому, звичайно, тільки впевнилася. Тому обіцяє нам підтримку і перемогу на виборах, якщо віддамо їй трон. Звісно, ще до цього ми отримаємо купу можливостей допомогти певним ерлам та ерлес, і цим завоюємо їх голоси на зборах. В одного викрали сина, його захопив підручний Логейна, іншого шантажують листуванням з коханкою і так далі. Нічого важливого для основного сюжету, однак дає можливість відчути політичне напруження у столиці. Окремим обов'язковим етапом сюжету стає намагання розвідати інформацію із ельфінажу. Доволі дивно, але влада закрила його на карантин, а медичну, нібито гуманітарну місію там здійснюють якісь іноземці. Це, до речі, етап, на якому ви зустрінете Шіані, батька й інших знайомих із свого прологу. Для інших прологів цей етап був раніше. Тут гра намагається побути детективною. Як мінімум нас відволікають тим, що сліпий храмовник виганяє демонів в одній з будівель. Майже пряме посилання на фільм «Полтергейст». Якщо пам'ятаєш, став лайк з будинку перестарілих. Але все ж таки основного сюжету це не стосується. Нам треба якось проникнути у будівлю, куди заводять нібито хворих ельфів, після чого вони зникають. Як батько рептилія, наприклад. У протагоніста, як ельфа ельфінажу, є вибір проникнути у вигляді хворого, фейково кашлюючи і прикидаючись слабким. Але є й інші варіанти – силовий із запасного входу чи завдяки дипломатичним навичкам. У будь-якому випадку ми викриваємо мережу контрабанди ельфами – рабовласництво. Логейн продає ельфів тевінтерцям, а на отримані кошти збирає додаткове підсилення військ проти мору. Маг Тевінтерець, якого ми застаємо якраз коли він намагається вивести останню партію ельфів, у якій також батько рептилія, взагалі хоче дати нам хабар. Аж 100 золотих. Записи з його мертвого тіла нам дуже підходять у нашій справі знесення регента. Знаю, можливо, ви б хотіли почути про сучасну версію цього лайна, яке проводять рашисти. Як вони вивозять наших людей, так само, як рабовласники тевінтерці. Проте залишу це для подкасту. Так, подкасти повертаються через рік їх відсутності. Коли ми вже готові, домовилися з королевою Анорою або відмовили їй на користь свого варіанту, ідемо до палацу. Там спочатку Герін сперечається з Логейном, а потім ми переходимо до дебатів. Якщо ви ретельно читали записи, книги і слухали діалоги, то знаєте, на що давити. Варіантів багато. При тому, деякі одночасно можуть навернути на вашу користь одних, а інших відштовхнути. Є банально абсолютно виграшні репліки і абсолютно такі ж негативні. Навіть якщо ви виграєте дебати, Логейн кине вам виклик – суд поєдинком. Це ультимативна штука, яка вирішить, хто правий. Ви можете як самостійно битись з Логейном, так і передати цю честь Алістеру. Але впевніться, що дали йому гарну зброю, бо і Логейн, і наш візаві – танки за своїми класами. Тобто мало шкоди, багато м'яса. Довго будуть ковиряти один одного. Взагалі варіантів, що робити далі на зборах, багато. Перерахую коротко. Якщо ваш протагоніст людина-шляхтич, значить має можливість стати одиноким королевою чи королем, або завдяки одруженню з королевою, або з Алістером, навіть якщо з ним немає роману, а тільки дружні стосунки. Можна вмовити стати королем Алістера через одруження на Анорі, чи самому ув'язнивши її і позбавивши повноважень. Можна залишити трон взагалі без короля, а Ерл Герін стане регентом. До того ж, кожний з цих варіантів має свої додаткові варіації з вбивством чи милосердям до Логейна, які дуже сильно можуть вплинути на Алістера, Анору та Геріна. О, ще про Логейна.
Якщо ви ще не знаєте, він той самий таємний персонаж, якого після перемоги над ним можна посвятити у сірій вартові. Це зі свого боку створює дуже неприємне для мене явище, а саме гілку фандому Віку Дракона, у якій топлять за Логейна як за одного з кращих, а може й найкращого персонажа цієї частини. Є навіть окрема книга про нього, де він з королем Меріком у минулому виборює свободу Ферелдену, рятуючи країну від орлесіанської окупації. Але чесно, Логейн досить посередній персонаж, за мірками франшизи. Його мотивація доволі слабка протягом усіх ключових сюжетних епізодів. Інколи навіть хочеться крикнути «Ну як так?». Тут він принциповий борець і вірний генерал корони, а тут банальний політичний пристосуванець й інтриган. Тут він воїн, який приймає виклик і воює чесно. А тут він наймає вбивць, аби ті зайнялись брудною роботою? Це ж когнітивний дисонанс якийсь. Притому зрозуміло, що в грі його характер недоопрацьований, як і пояснення його дій. Йому дуже важко співчувати, навіть банально розуміти причини його дій, навіть із контекстом у формі книги. Одного разу у другому чи третьому проходженні взяв його для додаткових діалогів замість Алістера. Думав, пояснить свої дії. Ага, дуже сухі діалоги, де все пояснюється благом для народу, який його не зрозуміє. Ще один диктатор, якого ніхто не розуміє. Знаємо. Не знаю, можливо, сценаристи планували додати якусь додаткову сюжетну гілку для нього, на яку просто не вистачило часу. А можливо, це просто недоопрацювання, але Логейн дуже дивний персонаж, не у позитивному сенсі. Тому й дивуюся його популярності, хоча чого це я? Сталіна ж хтось досі любить, а на його совісті мільйони вбитих людей. Розумію, що порівнювати вигаданого персонажа і ката народів досить тупо, але вважаю це доцільним. Зараз в коментах буде загорятися та вибухати пукан. Мій канал. Що хочу, те й роблю. У той чи інший спосіб трон стабілізується. Війська Ферелдену готові об'єднатись із союзними. Усі збираються до Редкліфа. Саме це логістична точка, з якою можна буде завдати удар по Мору і богу дракону. Але ви ж розумієте, щось як завжди йде не так. Якщо не ми, то хто? Одним із важливих персонажів для сюжету, про якого необхідно згадати, який дуже нам допоможе, є ще один сірий вартовий у Ферелдені. Під час визволення королеви Анори у підвалі замку посіпаки Логейна ми знайдемо катівню. Там буде декілька ув'язнених. І один з них сірий вартовий Ріордан. Він був побратимом Дункана з часів їх ініціації в Ордені. Після звільнення з катівні Ріордан розкаже нам, що намагався привести підкріплення Ордену з Орлею до Ферелдена. Але Логейн наказав ув'язнити його. Він же розкаже нам те, що я вже повідомляв у минулих матеріалах, а саме те, що сірий вартовий повинен пожертвувати собою, аби вбити архідемона. Душі, які поглинають одна одну. Разом з Ріорданом сірих вартових тепер троє. Тобто троє тих, хто може потенційно вбити архідемона. Тільки доля покаже, хто з них виживе, а хто з них, так би мовити, заслужить честь вбити бога дракона. Тому тепер ви знаєте, що підзаголовок «Якщо не ми, то хто?» має не тільки лозунговий характер. Це питання про те, хто помре, аби вбити дракона. І от тут наступає, напевно, найважливіша сюжетна частина всієї франшизи Віку Дракона. Саме ця подія спричинить страшенно величезний наслідок і об'єднає історію всіх частин. Ця ситуація має вихід. Лазівка, щоб той, хто буде вбивати архідемона, вижив. Моріган, яку з нами відправила Флемет, дала їй чітку інструкцію, що для цього треба зробити. Незадовго до вбивства бога дракона їй треба зачати дитину з тим сірим вартовим, хто й буде вбивати. Ця дитина, яка ще навіть не плід, а лише ембріон, стане вмістилищем душі архідемона. Аура цієї ненародженої дитини буде настільки схожа на ауру сірого вартового, що душа дракона переплутає, куди вселятись, і потрапить у пастку – ненароджене дитя. Що Моріган потім буде робити з дитям, куди піде і чому взагалі це все потрібно, вона не скаже. Що, і аліменти платити не треба? Ні.
Навіть незважаючи на почуття до протагоніста, вона буде мовчати, хоча видно, що їй це також не подобається. Але влада, яку вона отримує у свої руки, перекриватиме всі можливі витрати. Так вона думає у цей час. А для рептилія це подарунок, це життя. На щастя, дитина, яка має народитись, не буде темнородом. Душа дракона повинна очиститись від мору завдяки давньому ритуалу переродження. У будь-якому випадку саме це головна причина, чому, мабуть, статистична більшість гравців обирає романи з відьмою. Бо це споріднює протагоніста, а тому і гравця з історією ще більше, ще міцніше. За цей сюжетний хід, хоч він і наприкінці, цій частині Віку дракона треба віддати шану. Прописано та відіграно це все значно ліпше, ніж у багатьох інших відеоіграх, навіть тих, які називаються інтерактивним кіно. Вранці, після ритуалу, війська збираються біля Редкліфа, бо ще вчора розвідники повідомили, що основні війська Мору з архідемоном, наче підозрюючи пастку, розвернулися у бік столиці – Денеріму. При тому йдуть туди пришвидшеним маршем. І на противагу росіянам з їх 3 дні для захоплення Києва, у Мору явно більше шансів залишити величне місто у руїнах. Військо поспіхом збирається і вирушає на перехоплення, але все ж таки не встигає. Мор прибуває у Денерім швидше. Там пробиті стіни і вже точаться вуличні бої. Коротка промова підбадьорить військо, і ось союзна армія вривається у палаюче місто. Після захоплення плацдарму у нас є вибір. Хтось із армії залишиться захищати коридор, яким заходять війська у місто, а хтось піде з рептилієм на штурм і полювання за архідемоном. Зрозуміло, що у цій битві сили нерівні. Уся зібрана нами за гру армія програє у кількості Мору. Тому єдиний вихід – вбити дракона, позбавити темнородів командування й організованості і методично вирізати їх частинами, як заповідає військова наука. Ріордан відправляється на полювання сам. Він відіграє значну роль, допомагаючи сірим заземлити дракона, але, на жаль, загине, намагаючись нанести архідемону значної шкоди. Стільки темнородів, зокрема особин ветеранів, як тут, ви не знайдете більше ніде у грі. Позмагатися можуть лише локації глибинних стежок, і то в'яло. Це буквально 1,5-2 години суцільної кривавої бані, і дуже важкої. Тут знадобиться все, що ви накопичили з медикаментів, зілля тощо. Також ви можете покликати на допомогу саме тих союзників, яких завербували у своїх подорожах. Гномів або големів, магів чи храмовників, ельфів або перевертнів. І, звичайно, людей. У місті свавілля, пожежі, різанина цивільних, розруха, пекло, череп, гроб. Немов самі небеса впали на землю, створивши криваву руїну. Вулиця за вулицею ми проходимо колись мирними місцями. Базар, церква, ельфінаж, маєтки шляхетних ерлів. Це все поламане, горить або кровоточить, якщо колись було живим. Але група так само вперто прямує вперед, щоб побачити, як Ріордан ранить бога дракона, який підлітає ближче до землі, але десь у районі королівського палацу, а точніше у його найвищій точці. Ще година кривавих битв, і ми нарешті проходимо на дах крізь сотні темнородів, якими кишить палац. У нього розірване крило. Він добряче гепнувся під час переземлення, але все одно якийсь десяток солдатів, який забарикадувався на даху, для нього не суперник. От і настав час останньої битви. Хотів би сказати, що вона аж страшно яка епічна і складна, але ні. Після Флемет, вищого дракона Лже-Андрасти, замку Посіпаки Логейна та самого шляху до архідемона в Денерім, він, тобто архідемон, виявиться слабким. Мене розриває всередині. 5 хвилин 32 секунди. Рівно стільки без анімацій і переключення між фазами він протримується проти сірих вартових. Як і напророчила Моріган, рептилій, котрий завдасть смертельного удару, не помре у боротьбі душ з богом драконом. Вони не помруть обидва. Душа перейде до плоду Моріган. Наступного ранку після битви Моріган зникне, наче її ніколи тут і не було. Забігаючи трохи наперед, скажу, що у Сірого буде можливість наздогнати і відшукати її, але потім.
Усе, що залишиться у цій частині гри, прийти до відновленого через деякий час палацу. Тут коронований Алістер уже змирився зі своїм статусом, вітає нас з тим, що ми обидва вижили. Хоча він на це не розраховував. Він розуміє, як і гравець, що тут їхні шляхи розходяться. До речі, до нього можна звернутися з особистим проханням. Для нас важливою є можливість нарешті підняти статус свого народу до рівних громадян Ферелдену. Тут так само є всі наші супутники, які знайшли собі місце у нашому загоні під час подорожі. Поговоривши з ними, дізнаємося їх наміри і плани на майбутнє. Деякі з них мають ще багато пригод у франшизі, у книжках чи інших частинах відеоігор. Після ми нарешті виходимо до народу Ферелдену, як головнокомандувач сірих вартових країн. Але це вже зовсім інша історія. Висновки. Навіть не знаю, з чого почати. Напевно, з нюансу, про який згадував ще у першій частині огляду. Чи пережила перша і найліпша частина Віку Дракона випробування часом? Так, якщо ми говоримо про геймплей, або, як зараз ще кажуть, ігролад, він залишається досить міцним і якісним протягом уже 14 років. Якщо ми говоримо про сценарій, то мені б хотілося, щоб ігри з сюжетом, які виходили протягом останніх 5 років, мали хоча б третину якості сценарію цієї гри. Без жартів. Мені інколи здається, що всіх адекватних і талановитих сценаристів індустрії приносять у жертву під час загадкових кривавих ритуалів після того, як вони напишуть щось дійсно гарне, і вони всі закінчуються. Як тільки за допомогою їх праці якась інтелектуальна власність стає популярною, туди, на гарне місце, пригоняють кого завгодно. Родичів інвесторів, нацменшини, ЛГБТ плюс за квотами, активістів. І потім маємо сучасну BioWare або інші студії на кшталт DICE. Але окей, зараз не про це. Що ж то за нюанс, який нині не вписується у картину ідеальної гри? Графіка й анімації. Вони були дуже красиві для 2009 року. Майже не було ігор, де була б така графіка, особливо анімації облич. А рольових ігор такої якості і поготів. Тому тоді доторкнутись до такого було певним культурним шоком у приємному сенсі. Сьогодні ж, не розрахована така 3D графіка на еволюцію заліза в індустрії. Впевнений, що деяких від гри відверне саме це, незважаючи на те, як нахвалюють цю гру. І ще один момент, мій особистий біль. Погана оптимізація на сучасних операційних системах. Майже пів гри на великих локаціях доводилося грати на середніх налаштуваннях графіки. Хоча ноутбук значно молодший самої гри і витягнув би 2 такі запущені паралельно. Тому грі дуже потрібен ремастер візуалу й оптимізація. Не треба переробляти нічого, як у нових Резидентах 2 та 3. Скоріше, щось на кшталт Мертвого космосу. Ні, я ще не грав, але буду радий, коли буде час, якщо ви, звичайно, порекомендуєте у коментарях. Тож, якщо коротко, Вік Дракона і до цього часу шедевр. Дуже продуманий і якісний у плані оповіді. Війну, її жахи і все, що з цим пов'язане, він передає максимально правильно і гідно. Моя рекомендація грати всім, хто хоч якось дотичний до відеоігр. Це не просто нестаріюча класика, це певно один з небагатьох тайтлів, який буду проходити навіть коли вже вийду на пенсію. Якщо, звісно, доживу. Те, що я вам тут розповів, короткий опис і невеликий аналіз повісті, яка вас захопить на 100 годин. І не так, як в якійсь грі-сервісі. Кожна година у таких іграх, як Вік Дракона, має сенс і веде вас історією. Локальні, персональні завдання, як маленькі ріки, стікаються у Великий Дніпро, тобто основну історію, з якою я познайомив вас з цим невеликим екскурсом. Згодом буде матеріал про доповнення. На моє здивування дізнався, що ніколи не проходив Големів Амгараку. Не знаю чому, але це доповнення якось пройшло повз мене. Напевно, єдине таке з перших 2 частин. Взагалі там також є про що поговорити. Ще не знаю, коли візьмуся за 2 частину й Інквізицію, але вони значно гірші, тому й не сподіваюсь на 4. Витримати рівень якості, який задав Origins, для сучасної BioWare майже неможливо.
І так, окремі висновки будуть для патронів і меценатів у доповненій версії на Патреоні. Там буде небагато хронометражу і про гру майже нічого. Більше про те, що наболіло. Тому, якщо хочете, приєднуйтесь. А навіть якщо ні, дякую за те, що дивилися і слухали борчання старої ящерки протягом 5 годин цієї неймовірної подорожі. Епілог. І наостанок хочу додати, чому історія сірих вартових так сильно зачепила багатьох гравців у всьому світі та й нас, українських геймерів, ще тоді у далекому 2009-му. Та й досі вона прекрасна. Бо щоб не було, сірі вартові репрезентують захисників цивілізації. Так, можливо, сама цивілізація не ідеальна. У ній багато вад і несправедливості. І їй ще довго розвиватися до умовної утопії, яка однаково є постійно змінним концептом ідеального суспільства. Але якщо не боронити її зараз, не захистити її від сил ненависті, пітьми та хаосу, не буде ніякого майбутнього. Ні для кого. Перед П'ятим мором у Тедесі сірі вартові були номінальними воїнами. Усі думали, що пітьма переможена вже давно. Так і в Україні військо 2013 року було номінальним. Служити було скоріше давньою традицією, ніж необхідністю. Ресурси, які на це надавало суспільство, щороку зменшувались, особовий склад скорочувався. Але пітьма нікуди не пішла. Вона затаїлася, щоб завдати болючого удару згодом. Хвиля загарбників, які окуповують території і там, у мерзенному ритуалі, перетворюють захоплених людей на подібних до себе потворних істот мору чи прихильників руського міра. Це історія про те, що, незважаючи на суспільну думку, вади окремих представників влади, людей, що не бачать далі свого носа, і банальне ігнорування цивілізацією загрози життю всіх нас, завжди будуть люди, які будуть захищати майбутнє. Такі сірі вартові. Такі наші хлопці і дівчата в ЗСУ, територіальній обороні, поліції, ДСНС і інших службах. As a Grey Warden, you are a guardian of men, and you guard them because their continued existence is more important than you are. Thus it is you who serves, not they. І я присвячую цей матеріал саме їм, бо без них, найімовірніше, не було б і мене. Побратими та посестри, ви кращі. Дякую, що ви є. Військо Острозького вийшло вже на шлях, сотнями залізними в золотих степах. Меч догори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть. Меч догори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть. Нас не лякають орди ворогів, боєм гартовані внуки козаків. Меч догори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть. Меч догори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть. Твоя свята, міцно меч тримай, клятва у нас проста, своє не віддай. І круговерть, ми на шляху, ворогу смерть. Меч догори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть. Ангели наші всі мають позивні, стають вони з нами на рівні. Меч догори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть.
Що ж, так, без паніки. Намагався, але доповнення пробудження тупо не влізає в цей матеріал. Або мені довелося б різати основний матеріал. Так що все буде, але згодом. Хочете прискорити вихід, можете долучатись до допомоги каналу. Дякую всім, хто підтримує канал на Патреоні, BuyMeCoffee або робить пожертву на Donate.ua. Завдяки вам продовжую і буду далі робити україномовний контент. Ще раз щира дяка тим, хто підтримує канал. А саме... Генерали: Вадгерн, Сергій Білов, Акі Рю, Тайрет CISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Комбриги, Кол Мьольнір, Саша Слюсаренко, Антон Скабьолкін, Олександр, VCR, Тоні Скакалкін, Борис Ромбульт, Костянтин Колосов, Джон Хаймовіц, полковники: Олександр, Антон Доценко, Арканікс, Ноумад, Чара Фріск, Дмитро Воротняк, Ексвайлер, Джорджі, Грінго, Ігор Боднар, Локсеро, Міст, Олександр Гончарук, Паразітікс, Пріма, Сергій Ламента, Віктор Кудря, Ксеноморф Принцес, Олексій Скляров, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Дмитрій Куліш, Дмитро Станішевський, Друг Свіжий, Євгеній Головко, Ірія Аліє, Ігор Тоцький, Іржавий Демас, 33 шальних узбека, Андрій Дичок, Сергій Гребен, Консорт оф Кадара, волонтери: Алтріо, Андрій Ворон, Антон Карпенко, Дакар, Денис Макрюшин, ДМHR, Еранделакс, Флешкілер, Фус, Фукват, Граніт, Гер Куррумі, Ірокез 93, Джон Браунінг, Кирил Мартищенко, Логанс, Мед Кузя, Мунфлейм, Містер Кроу, Микола Швед, Ніколас Дав, Олександр Бойко, Рокс Ейха, Роман Литвиненко, Шварц Пфад, ТБД, Вадим Н, Вася 96, Велш, В'ячеслав Черніцов, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Влакі, Вов-Вов, Вордог, Іван Павловський, Лев Крупивницький, Михайло Рафальський, Святослав Жеребний, Сергій Хакон, Іванна Баглай, Сергій Нікітін. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.